Вітаю, шановна Трощанська громада, шановні земляки, шановні українці. Минула ще одна складна ніч. Вчора, в силу того, що був і на нарадах у відрядженні, такому недалекому, і дуже багато справ, не виходив в ефір, зараз така можливість є, тому вирішив з приємністю використати для спілкування і своєї громади. Отже, хочу запевнити, що силами апарату Таращанської міської ради, депутатами, старостами, підприємцями, волонтерами і, звичайно ж, нашими воїнами забезпечується безпека нашого населення. Ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб ви почували себе в безпеці. Так, нещодавно було відкрито телеграм-канал для оперативного реагування, для розповсюдження оперативної такої інформації, в тому числі для оголошення тривог і авіаудару, і ракетного удару. Це дозволяє охопити велику групу населення і дуже швидко це зробити. І окремо хочу зауважити щодо системи оповіщення, тому що до цього часу дійсно системи оповіщення були тільки в місті Таращі, такий спадок нам дістався. Раніше, в принципі, та як і зараз, такі пункти оповіщення є тільки в містах, але ми винайшли такий невеличкий лайфхак, і принаймні невеликий, але в центрах кожного села працюють такі системи оповіщень. От яким чином це робиться, я не буду повідомляти, даби ця інформація не була використана проти нас, але уже в кожному селі, я думаю, мешканці сіл могли в цьому переконатись. Звичайно, це не повноцінна система оповіщення, але разом з тим в кожному селі лунає сирена в випадку необхідності. Крім того, нами було створено гарячу лінію для повідомлень про всілякі небезпечні факти, підозрілих осіб, маячки і таке інше. Від сьогодні також запускається гаряча лінія, куди ви можете звернутися зі своїми побутовими проблемами щодо лікування, ліків, будь-якого забезпечення. Кол-центр працює цілодобово, ви звертаєтесь, ця інформація передається до спеціалістів для подальшого вирішення питання. Щодо комендантської години, дещо змінились правила, комендантська година щодня, час буде коригуватися і доноситься до відома мешканців, але всі перепустки, які були видані напередодні, вони відміняються, тому підприємство має налаштувати свою роботу таким чином, щоб навіть якщо відбуваються чергові зміни, вибачте за тавтологію, мають не припадати на комендантську годину. Звичайно, будуть виключення для людей, які працюють на об'єктах критичної інфраструктури, але яким чином вони будуть пересуватись, їм це буде донесено. Всі решта, я прошу максимально дотримуйтесь вимог комендантської години, адже, повторюю, в першу чергу, це задля вашої безпеки. Наступне. Головою Білоцерківської районної державної адміністрації було винесено розпорядження про заборону на території Білоцерківського району продажу алкогольних напоїв. Знову ж таки, всіх продавців продуктових та спеціалізованих магазинів прошу врахувати дане розпорядження, адже нами та працівниками поліції буде здійснюватись посилений контроль за виконанням цього розпорядження. І ті, хто будуть порушувати, повірте мені, будуть отримувати покарання. Далі. Особливу увагу хочу наголосити і звернутися знову ж таки до мешканців своєї громади на тому, щоб ви не викидали в соціальні мережі будь-яку інформацію, яка стосується Збройних сил України. Повідомлення типу «Люди, не хвилюйтесь, бік там, умовно кажучи, Лісович рухається колона, це наші». Це все рівно, що державна зрада, адже ви повинні розуміти, що соціальні мережі може читати і наш ворог, і ця інформація може нанести непоправимого удару по нашим Збройним силам. Все, що відбувається, і все, що ви бачите, знаючи, що це Збройні сили України, повинно залишатися в таємниці. Звичайно ж, це не стосується ворожих Збройних сил і диверсійно-розвідувальних груп, якщо ви це бачите. Є номер телефону, який зараз на екрані, в посиланні під відео також буде відображатись, і ви повідомляєте, будь ласка, туди. Також окремо мною, як міським головою, було винесено розпорядження про реєстрацію всіх прибулих осіб. Прошу віднестись з розумінням до цього розпорядження, ми маємо знати, хто перебуває у нас в громаді, які категорії населення. Адже це зумовлюється багатьма факторами, в тому числі і у випадку необхідності евакуації. Я для нормальної організації цього процесу повинен розуміти, які категорії населення, в якій кількості знаходяться у нас в громаді. Отже, зробити це ви можете для тих, хто прибув, власне, до самого міста Тараща у міській раді. Години також будуть вказані під відео. Ті всі люди, які прибули до нас
В сільській місцевості повинні пройти процедуру реєстрації відповідних старостинських округах і в приміщеннях сільських рад, де працюють наші представники, чи то старости, чи наші адміністратори. От. Ця вся процедура займає буквально 5 хвилин. Ця інформація робиться для того, щоб ми розуміли, які потреби можуть виникнути в ліках, як правильно налагодити евакуацію у випадку, якщо це буде потрібно. Щодо авіаудару та тривоги, які про нього повідомляють. До мене почали доходити чутки, що деякі люди вважають, що лунають навчальні тривоги. Так от хочу повідомити, що під час війни жодна тривога не була і не буде навчальною. Повторюю, як працює принцип оповіщення людей про ймовірні удари ракетного чи авіаудару. Наші ПВО пеленгують, ловлять сигнал про те, що в бік наших кордонів, в бік нашої території вирушає та чи інша авіатехніка. Знаючи характеристики авіатехніки, вони можуть зрозуміти дальність польоту і, крім того, розуміють, яке озброєння може переносити те чи інше бойове авіасудно. І так само враховують зони ймовірного ураження. Де точно впаде ракета, на жаль, не знає ніхто, окрім того, хто може її випустити. Тому оповіщується вся територія, яка підпадає в зону ризику. Повторюється, все робиться задля вашої безпеки і прошу цим не нехтувати. Нехай краще 100 разів дана тривога не спрацює по нашій території, аніж один раз спрацює. Повторюю, завдання усіх нас, і військових, і моєї як міського голови, щоб жодна жертва не мала місця в нашій громаді. І якщо в кожній громаді буде порядок і лад, наша Україна неодмінно переможе. Тож, друзі, сподіваюсь на взаємопорозуміння. І повірте мені, всі обмеження, які встановлюються, можливо, якісь незручності, це все тимчасово. Але це все конче необхідно для того, щоб наша країна здобула велику перемогу. І я вірю, що ця перемога вже не за горами. Люблю всіх вас, ціную, поважаю. Бережемо себе, бережемо Україну. Україна вперед, слава Україні!